До початку повномасштабного вторгнення не знав, що таке FPV-дрон. Дмитро Ілічов ділиться. Прийшов на тренінг з керування безпілотником до Центру готовності цивільних. Каже, хоче дізнатися, з чого складається БПЛА та як працює. Я розумію, що зараз війна і цивільні, ну, а може в майбутньому і буде військова служба, то ти, ну, маєш готуватися до того, до викликів таких, яких до тебе, ну, не було. Я вважаю, що ці знання допоможуть, ну, у майбутньому. Дмитро каже, керувати на симуляторі важко, але хоче вивчити характеристики і роботу дронів, аби в майбутньому допомагати армії їх збирати. Складно, я поки що, як то кажуть, не розумію до кінця, як їм керувати, тому що в мене якось не було, ну, досвіду грати навіть на джойстиках, то, ну, так. Ну, я і не розраховував на те, що у мене з першого разу вийде. Простіше за все навчитися щіпковим хватом, тому що ви контролюєте нахил, а керування відбувається дуже маленькими рухами в центрі. Тобто ми такі штуки робимо дуже рідко. На тренінг з керування FPV-дронами прийшло 15 людей. Розпочинається він з теоретичної частини. Інструктор Олександр каже, також навчають учасників самостійно збирати БПЛА. Я вважаю, що треба робити такі навчання навіть більш масовими, тому що більшість людей, вони не розрізняють там поняття, що таке FPV-дрон, що таке Mavic, і для чого вони зроблені, і вони не знають, вони для них дрон – це щось таке там з космічних технологій, але FPV-дрони – це той засіб, який ми можемо робити самі і використовувати, вже їх будуть військові. Після теорії учасники переходять до практичної частини – керування на симуляторі. За словами Олександра, ті люди, в яких добре вийшло пілотувати, можуть потренуватися запускати невеличкий БПЛА у приміщенні. З мого досвіду, якщо людина ніколи не пілотувала FPV-дрон, десь 20% людей за годину розуміють приблизно, як це відбувається. Десь у 10% людей виходить пілотувати, не падати. Ціль, щоб кожен спробував це робити, зрозуміти, наскільки це дивне відчуття, це по-перше, і по-друге, отримати цей досвід вживу. Центр готовності цивільних працює у Запоріжжі вже місяць. Всі заняття у ньому безоплатні. За словами координатора центру Сергія Чертоляса, за цей час влаштували вже 15 тренінгів, які тривають від 4 до 5 годин. Це і медицина, і вогнева підготовка, стрілецька справа, FPV-дрони, минно-вибухова справа, психологія, да, як общатися з військовим. Сергій Чертоляс каже, заняття відвідують від 15 до 50 людей, в залежності від курсу. За місяць роботи навчили вже більше 200 людей. Єлизавета Баздирєва, Данило Войтовський, Суспільне новини з Запоріжжя.